Вот моя брода, то є чистая вода. Та быстрая вода ценит. В полуфинал проходит коллектив «Шпылястик». Ура, там хтось мене в голові вдарив. Стоїмо, радіємо. Клас. Ми всі з різних міст. Ми майже зі всієї України зібрані. Зібрав наш давній друг, товариш, наставник Ярослав Джусь. Хлопці всі різні, всі мої гарні друзі. Вони різні в усьому, вони різного зросту, різні голоси, різні зачіски, різні обличчя. Тобто такий венегрет. Дем'ян, крутий чувак, повороті наш Дем'ян. Вова у нас такий, трошки заводила. Сергій у нас нумізмат, це його хобі, таке захоплення. Юра, любить грати на барабанах, на гітарі. Данило у нас критик. Вікіпедія у нас. Сергій – це наш козир. А він наше сонечко, він у нас золотий. Нас об'єднує дружба уже довга. І наш музичний улюблений інструмент – бандура. А він спеціально, щоб тіпа збити. Страшенно переживаю, тому що прямий ефір. Тому що кожну твою ноту, кожен твій звук почує вся країна. Але я в них вірю. Будемо старатися, щоб сподобався людям, щоб вони отримали від цього задоволення, щоб вони сказали, дійсно, крута бандура інструмент. Круто бути бандуристом. Класно. Для них не існує правил, обмежень і перепон. Їхній фантазії підвладне все. Великі комбінатори від бандури. Шпилярські кобзарі. Thank you.
Ой, хлопці. А скажіть мені, будь ласка, а ваш ідейний натхненник, півфіналіст другого сезону Ярослав Джусь у залі? Є. Так. Так. Ярослав, ти є? Привіт. Я хочу, щоб ти знав, що ти справді виростив гідну зміну. Вони просто класні, я не можу дібрати іншого слова. Можливо, у суддів знайдуться синоніми для вас якісь інші. Слава, я тобі шпилясти. Да здорово, ребят, молодцы, настроение подняли, классно, ярко. Все-таки действительно замечательный инструмент бандура, правда же? Круто! А еще приятнее, что продлевает жизнь этому инструменту. Такие молодые, такие талантливые ребята. Приятно на вас смотреть, приятно вас слушать. И приятно знать, что сегодня вы сражаетесь за звание лучших. Я надеюсь, что зритель вас поддержит. Вы это заслуживаете! Влада, еще ты скажешь? Ну, я с самого начала был уверен, что будет круто. И, в принципе, так и получилось. По-моему, богато было музыкально, с юморком, весело, интересно. В общем, на сольный концерт на ваш я бы пришел с удовольствием. Дякую. Вас спилите. Молодцы. Дякую, Влада. Ігорю? Щось мої колеги такі компліментарні, що доведеться вам сказати сувору правду, хлопці. А правда полягає в наступному. Це поки що найкращий виступ сьогодні. Дивовижне поєднання древнього українського інструменту і вас, таких відвертих молодиків, симпатичних, які вміють співати, які віртуозно грають. Не бачу взагалі жодних помилок у підборі української народної пісні і того хіта, який ви переспівували. Мені здається, все вдалося. І я думаю, що ті, хто коли побачили, що вийшли кобзарі, сказали, о, якась рваща почнеться. Тут же обламались, тому що ви видали на гора абсолютно класний виступ. Спасибі. Дякую. Скажу чесно, я просто обожнюю і бандуру, і цю колоритну хлопчачу шістку. Тож, якщо ви мене у цьому підтримуєте, якщо вони вам до серця, телефонуйте 0900-102-003 та надсилайте смс з кодом 03 на номер 3399. Щойно прийде час і відкриються лінії для голосування. А відбудеться це наприкінці нашого фіналу, півфіналу, після виступу останнього сьогоднішнього учасника. Тож, прибережіть свої сили і голоси саме для цього часу. Хлопці, ви неймовірні. Ви дуже мене потішили. Дякую. Дякую. Це були шпилясті кобзарі.